Війна і мир – це безпечна зона, де ми піднімаємо небезпечні теми. Наш гість сьогодні – колишній філолог, потім колишній журналіст, хоча кажуть, колишніх журналістів не буває, нині народний депутат Вадим Денисенко. Ми вас висмикнули, тому що я прочитав у виданні «Ділова столиця» дуже вражаючу доповідь, яка називається «Окупований Донбас. Економіка, демографія, групи впливу, стратегії для України». І там далі, я вже роздрукував в такому спрощеному форматі, там близько 100 сторінок дуже щільної інформації. І мені здавалося, що така доповідь, таке дослідження, таке комплексне з перспективою мало би з'явитися в Україні значно раніше і в багатьох варіантах, і в тому числі передусім із залученням держави. А тепер спочатку ви розкажіть, звідки взагалі взялася ця доповідь, хто її робив, і чому її робили ви, а не відповідні відомства? Чому це взагалі не робиться на державному рівні? Ну, ви знаєте, ця ідея з'явилася тоді, коли почалася війна. По суті, я тоді вважав, що держава повинна створити кілька центрів вивчення Росії, окупованих територій, ну і в першу чергу Росії окупованих територій. На жаль, протягом останніх 3 років у нас є лише певні відділи в достатньо закритих структурах, СБУ, ГРУ, Головне управління розвідки, ГУР. Але, по суті, у нас немає експертів, які хоч трошки займаються, професійно займаються безпосередньо окупованими територіями. У нас з'являється величезна маса міфів, у нас з'являється величезна маса дурниць і ідіотизмів. І в результаті йде викривлена інформація, яка потім нам всім не дозволяє навіть розуміти про те, що насправді відбувається. Ну, наприклад. Да, ну, да, да, от банальне питання. Скільки реально людей знаходиться на території, на окупованій території? Угу. Тобто це люди якого віку? Якщо ми не будемо мати, це ж базова інформація. Без знання цієї інформації ми не зможемо зрозуміти, скільки реально Росія повинна тратити на утримання цих територій. Це десятки мільярдів, чи це всього-навсього 1 мільярд? Це дуже тяжко для нинішньої складної економіки Росії після санкцій. Чи це насправді терпимо, і росіяни можуть далі продовжувати всю цю історію доволі довго? Ні, я розумію, що ми не розглядали Росію як стратегічного ворога чи противника на протязі всіх років незалежності України. Я розумію. Хоча чому не зрозуміло. Чому не зрозуміло. Ну, Леонід Макарович на пряме питання йому, коли ми задали, чи сприймали ви Росію як ворога там, в 91-му році, сказав, що ні, ми навіть не могли про це подумати. Ну, власне, ніхто із нас не могли. Але за часів Кравчука і раннього Кучми у нас існував при Інституті стратегічних досліджень, існував великий відділ і існував навіть цілий інститут вивчення Росії. Потім в часи пізнього Кучми його просто розформували, і фактично всі ці кадри, які справді була дуже хороша команда науковців, всі ці кадри були розпорушені, і ну, де-факто в цілісному вигляді, що відбувається в Російській Федерації, з того моменту ніхто не досліджує. Тобто, ну, катастрофічна історія в тому, що 3 роки йде війна, то вже більше. Четвертий рік іде війна. У нас за цей час не написана жодна дисертація з приводу того, що відбувається на окупованих територіях. Була написана одна єдина дисертація, яка була захищена, на жаль, нині покійним Нікіфоровим. Він загинув недавно в автокатастрофі. Але вона була захищена в Польщі на польський грант і за польські гроші. Вона не була навіть захищена в Україні. Знаєте, а переклад хоча б є на українську? Ну, чесно кажучи, я не знаю. Я думаю, що його немає. Угу. Чесно кажучи, я думаю, що його немає. Ну, або якщо він є, то тільки в закритих якихось джерелах. Угу. Знаєте, свого часу мене вразила Олена Стяжкіна. Це перший гість нашого першого випуску програми «Війна і мир». Тому що вона сказала, що ми не можемо ні осуджувати, ні якось рефлексувати з приводу жителів цих окупованих територій, тому що ми реально не знаємо, що там відбувається. І навела приклад окупації 40-х років Другої світової війни, коли всі джерела були тільки німецькими, ніхто реально не знав, що відбувається на фронтах і так далі. А звідки ви черпаєте інформацію про ці окуповані території? Це ж дуже важко дізнатися реально, що там відбувається. Ну, якщо про Росію, ну, ще якось можна сказати відносно, є там якісь відкриті джерела, але це величезна аналітична робота, величезна, просто якась нереальна для мене. Там, я навіть не розумію її об'єма, тому що це велика країна з купи регіональних видань, купу регіональних ресурсів, які треба моніторити, вивчати, робити аналітику, ну і так далі.
А з окупованими територіями що відбувається? Як ви це робите? Перш за все, є офіційна статистика, як самих так званих ДНР та ЛНР, так і статистика, яку можна опосередковано розуміти, що там відбувається в економіці. Це, ну, наприклад, перевалка вугілля в портах Приазовського регіону. В принципі, протягом останнього року після блокади, це просто як приклад доводжу, після блокади порт Таганрога збільшив наполовину перевалку вугілля, порт Азова на 100% збільшив перевалку вугілля, і ще один порт збільшив там на третину перевалку вугілля. Це означає тільки одне, що значить це вугілля пішло туди, і далі воно під виглядом російського перевалюється далі. Це от просто один із прикладів того, як можна визначити, що насправді відбувається. Ми зібрали команду людей, тобто частина людей працює в діловій столиці, частина людей – це просто мої друзі, мої хороші друзі, які є аналітиками кожен в своїй сфері. І, в принципі, кожен із нас, то так чи інакше, але цікавиться питаннями того, що відбувається на окупованих територіях. І кожен із нас має своє там розуміння, ну, свій кусок роботи. Там є люди, які займаються економікою, є люди, які займаються демографічними питаннями, соціальними і демографічними питаннями, є людина, яка займається персоналями. Тобто в цьому дослідженні ми зробили топ-20 найвпливовіших людей ДНР, топ-20 найвпливовіших людей так званого ЛНР. І насправді, ну, мені дуже шкода, тому що далі прізвище Захарченка, Плотницький, що, можливо, Ходаковський, ніхто взагалі не розуміє, що там відбувається. Тобто ми зібрали ці прізвища, і ми зараз, ну, в відкритому доступі їх можна знайти, дивитись, хто реально ці 20 людей, які керують, по суті, цією державою. Плюс є третя частина. Або поставлені керувати цією державою. Да. Або поставлені, безумовно поставлені. Тому що, насправді, якщо ми говоримо про те, про систему управління ЛНР-ДНР, по суті, там існує три вертикалі влади. Не єдина вертикаль, як багато хто вважає, це три вертикалі влади. Перша вертикаль влади – це армійські корпуси із центром в Ростові-на-Дону. Ну, це зрозуміло, це абсолютно військова вертикаль. Друга частина – це адміністративні маріонетки, ну, це ті самі Плотницькі і Захарченки, але їхній абсолютний куратор на сьогоднішній момент – це з однієї сторони Владислав Сурков, але в частині економічних питань їх курує віце-прем'єр Російської Федерації Казак. І є третя частина – це ФСБ, яким керує генерал-полковник ФСБ Росії Бєсєда. І, по суті, всі ці три вертикалі, вони між собою конкурують. Вони між собою мають певні хитросплетіння в тих чи інших регіонах. І говорити про єдину вертикаль влади там не доводиться. Це, в принципі, той принцип, який застосовував Путін і в Осетії, і в Абхазії. І багато в чому, ну, не багато в чому, фактично точно так же в Придністров'ї. Тобто це три вертикалі влади, кожна з яких стукає наверх в Москву, кожна з яких має свої патроні в Москві, і кожна з яких конкурує за місце під економічними преференціями, які дозволяють робити в цих сірих економічних зонах. Давайте зараз нагадаємо глядачам і нам, як починалася ця війна і що було цього дня на протязі останніх трьох років. Да, протягом останніх трьох років. Це щоб не розслаблялося. Гаразд, повертаємося до надзвичайно цікаво, як воно влаштовано всередині, хоча ця цікавість така, ну, трохи, я би сказав, збочена, але тим не менше. От чому збочена? Просто без розуміння цього ми не можемо розуміти, що там відбувається. Що, дивіться, от я вражений дійсно роботою, і те, що і хоч бодай хтось цим займається, тому що... Ні, я не вдало висловився. Ну, ти розумієш, для того, щоб досліджувати цей гадюшник, треба мати дуже міцні нерви і певний запас імунітету, тому що це гидко. Слухай, я би не говорив про слово гадюшник, тому що це наші люди, і те, що якісь там упирі ними керують,
От, чи там зараз там взяли на себе цю типу відповідальність за ці території, це не означає, що до цих людей чи ці території ми маємо там право називати гадюшником чи будь-якими словами. Ні, скажи, будь ласка, ти хочеш, щоб Донецький цей регіон повернувся до нас? Знову ж таки, оце ти не треба пересмикувати. Я сам певний час прожив у Луганську, і тому у мене дуже великий сентимент до цього регіону. От просто тут ми в доповіді читаємо, що середня облікова кількість штатних працівників в Донецькій області торік складала 456,7 тисяч осіб, ну, грубо кажучи, там півмільйона. І це означає, що робоча сила в Донецькій області на окупованій території зменшилася порівняно з 2013 роком на 640 тисяч. Це виходить скільки? Більше, ніж на 100%. От. А вони там працюють? Чи що? Вони ходять на роботу? Чи там взагалі що відбувається з тими заводами, шахтами, які ще не попиляли, заводи, які ще не попиляли, і шахти, які ще не затопили? Ну, я можу сказати так, що на території так званої ДНР, де зосереджувалось приблизно 63% всієї економіки Донецької області, ну, до 14 року. На повний робочий день, крім бюджетників, працює не більше, ніж 80-100 тисяч людей. Тобто, ну, ви можете... За тих півмільйона. Це, ну, і там плюс бюджетників приблизно 250 тисяч. Тобто, але бюджетники – це все дотаційна історія. Тобто на сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що, по суті, економіка йде в стагнацію, але головний, скажімо так, потенціал цього регіону для ДНР і ЛНР – це вугілля, яке, знову ж таки, я вже говорив про їхню перевалку через Російську Федерацію. По демпінговим цінам вона продається в Росію, і далі вже там вже питання, куди воно далі йде, але воно йде під виглядом російського вугілля, в тому числі, я думаю, що і на території України. Але ми повинні для себе... Через Роттердам. Ну, ні, Роттердам – це взагалі окрема історія. Ні, ми зараз в ній утонемо. Да. Насправді, на сьогоднішній момент Російська Федерація витрачає без військових історій. Вона витрачає на утримання так званої ДНР приблизно в районі 300-400 мільйонів доларів. Плюс на крадіжках, очевидно, це все-таки цифра буде в районі півмільярда. Можливо, трошки. На рік. На рік. Це без військових, я підкреслюю. Військові ми не рахували в цьому дослідженні. Це трошки не наша тематика. Якщо ми говоримо про так звану ЛНР, на неї витрачається разом з крадіжками десь теж в районі 300 мільйонів доларів. Угу. Тобто, в принципі, витрати на підтримання соціальних штанів на цих територіях на сьогоднішній момент для Російської Федерації складають приблизно до мільярда доларів. Не такі не такі на підйомні гроші. А ви порівняли? Це означає, що вони можуть це робити, ну, якщо там не там гавкнеться в Росії там найближчим часом. А я не дуже в це вірю, щоб аж так уже все обвалилося, то вони це можуть робити безкінечно. Ну, достатньо довго, так це точно. Ну, плюс, ну, треба розуміти, що, очевидно, ще якась там цифра йде на військові речі. Очевидно. Очевидно. Тобто, ну, якщо навіть ми її порахуємо в районі, ніж приблизно півмільярда, ну, давайте округлимо, хоча я не гарантую за цю цифру, то, в принципі, 1,5 мільярда на рік – це не такі великі гроші для Російської Федерації на сьогоднішній момент, щоб відмовлятися від цих територій. Тобто, якщо ми будемо думати, що збирається Путін робити з цими територіями, перше, що вже зараз це абсолютно зрозуміло, це те, що він збирається заморозити оцей мінімальний економічний потенціал цієї території для того, щоб не збільшувати собі дотації. Угу. І, в принципі, десь на такому рівні балансувати певний період часу. Але в перспективі задача залишається незмінною, як і в 2014 році. Це розкол України і це створення квазі-республік в вигляді конфедерації, федерації, як завгодно ми будемо називати. І для цього потрібна економічна деградована, демографічно, ну, реально, там, демографія зараз на сьогоднішній момент лише 10% населення – це діти в районі до 18 років.
Тобто це до війни це було 20%. Фактично, ми можемо говорити, що є чіткий перекос в різкому збільшенні покоління 40-60 і велика кількість пенсіонерів. Але можна сказати, що активне населення, яке має дітей, воно виїхало, тобто покоління, грубо кажучи, до 45, воно в основній своїй масі почало виїжджати і разом з дітьми. Ну, індекс народжуваності до війни складав приблизно 9,5, ну там рік від року трошки мінявся, 9,5 на тисячу населення, зараз він складає 5,1. Тобто вони не роблять приписок, вони не можуть зробити, вони роблять, тобто, приписки по смертності, але от по цьому по народжуваності неможливо зробити приписки. По смертності вони зменшують цифру, і цифра, на чому насправді крадеться, це на тому, що статистика цих республік говорить, що виїхало всього 100 тисяч людей. Ха-ха-ха. Але чекайте, я знаю, що є такі дані, відносно там, вже, мабуть, можна їх озвучувати, те, що Росія займалася програмою, і був навіть спеціальний грант, виділений Краснодарському краю, на програму про реінтеграцію, про повернення шахтарів назад в Донецьку та Луганську область. Це означає, що Росія бажає, хоче, думає про відновлення економіки там? Я, ну, ми думали цим питанням, там це теж ми тут досліджували. В Краснодарському місцевому, ну, по суті, центру зайнятості, якщо перекласти на нашу мову, був виділений спеціальний грант по вивченню цієї історії. І я думаю, що просто це виділено для наукового дослідження. Тут як такого початку повернення цих людей немає, але на всяк випадок вони вважають, що ми повинні мати розуміння, як це робити, що робити. Тому що головна проблема цих територій на сьогоднішній момент – це те, що якщо ми говоримо про вугілля, головний експортний потенціал на сьогоднішній момент, як би там не було цих територій, фактично немає кваліфікованих працівників. Немає людей інженерного складу і немає висококваліфікованих проходчиків. Ну, то що виїхали. По суті, так, вони виїхали. Причому вони виїхали як в Росію, так і в Україну. І на сьогоднішній момент там в Макіїв-Вугілля, наприклад, ну один із ключових регіонів. Тут, ну, тому що по суті економіка то ДНР, Харцизьк вмер, Горловка вмерла. Залишився тільки Донецько-Макіївський регіон тільки залишився. Агломерація, яка може генерувати щось. Макіїв-Вугілля на сьогоднішній момент немає людей, які можуть займатися проходкою шахт. Тобто, по суті, якщо їм потрібно підтримувати штани, якщо ми виходимо, ну, я виходжу з цієї логіки, то їм потрібно справді буде залучати якусь там кількість цих людей на цій території. Ну, для того, щоб вони повернулися і займалися висококваліфікованими робітничі спеціальності. І тому в Краснодарську було дано грант, але це мінімалістичний грант, менше ніж півмільйона рублів. Тобто це, ні про що. Це ні про що. Це насправді це наукове дослідження з вивченням демографічної і, скажімо так, економічних потреб. Тобто, по суті, Росія зараз починає займатися тим, чим мали займатися ми, вивчати, що, власне, відбувається на цих окупованих нею територіях і куди вони мають рухатися, що з ним робити далі. І я думаю, що це, в принципі, це ще один зовнішній аудит. Тому що є одна інформація від трьох гілок влади в ДНР. Але потрібно зробити був зовнішній аудит. Тому от оцей зовнішній аудит припав на Краснодарський край. Міг припасти на якийсь інший регіон, але вирішив в Краснодар віддати. Ясненько. Я не хочу, щоб ми зараз багато часу приділяли тому, що краще просто почитати. В діловій столиці там не треба довго гуглити, ця доповідь є цілком, і я її читав, чесно кажучи, навіть коли йшлося про тих упирів, я її читав як детектив, від якого неможливо відірватися. Але натомість ви кажете, що там є і певні острівці всередині цих територій, на які можна було би спертися, в тому числі і з точки зору настроїв населення. Зокрема, ви називаєте Алчевський металургійний комбінат. Алчевську промзону, по суті. Це, здається, Тарута, який на позику російських, Нештробанка, От, і там, в принципі, ну, нормальне там сучасне виробництво. Це найсучасніший комбінат в Європі був на той момент. А чому ви рахуєте, що от ця публіка буде проукраїнською? Ну, дивіться, тобто ми насправді запропонували як один із варіантів для дискусій. Тобто ми не говоримо, що це от треба так робити. Ми запропонували подискутувати на цю тему.
За приклад, була взята деякий час успішна кесонська зона, вільна економічна зона між Північною і Південною Кореями, коли було прийнято рішення на рівні двох урядів і посередників, що утворюється вільна економічна зона, створюються робочі місця, і вона починає працювати. На сьогоднішній момент, якщо ми говоримо про таке місто, як Алчевське, таке ви назвали, це просто найкласичніший приклад. Там не було війни, там взагалі не було жодного пострілу. Там є два крупних заводи, і це територія, яка, по суті, жила виключно від коксохімічного заводу і металургійного заводу. Що пропонується? Пропонується створити демілітаризовані вільні економічні зони, на яких ми відновлюємо українське законодавство. Ну, якщо ми починаємо про це говорити, в всякому разі. Відновлюємо українське законодавство і запускаємо роботу цих підприємств. Люди, в принципі, на цій території, ну, вони достатньо стомилися також від злиднів, від війни. І якщо їм говорять, що тут буде все нормально, я впевнений, що настрої будуть покращувати щодо України. Я в цьому більш ніж впевнений. Це антрацит, здається, ще і Алчевська. Антрацит – це те, фабрика цього шахта Комсомольська. Так. Яка... Ревінькі ми можемо згадати. Тобто, тобто є цілий ряд таких от відносно невеликих агломерацій, де теоретично ці речі можна було б запустити, теоретично можна було б зробити. Але знову ж таки, я не говорю, що це істина в останній інстанції. Ми це запропонували як один із наших варіантів. Може, він буде неправильний, але про нього, як мінімум, варто дискутувати. Воно звучить на такий свіжий погляд досить провокативно. Тому що коли це в якійсь там Кореї, до якої не зрозуміло що, то воно, можливо, психологічно сприймається трохи інакше. А коли йдеться про те, що це от у нас поряд, з ким домовлятися? Хто там є договороспроможні сили, з якими можна домовлятися про демілітаризацію? Тільки зовнішніми гравцями. З цими гравцями домовлятися немає смисла навіть. Тобто у нас є два варіанти. Нічого не робити. Так. Або попробувати це робити. Тобто ми пішли за тим варіантом, що ми запропонували щось зробити. І, ну, з нашої точки зору, це дасть доволі непоганий імпульс по покращенню уявлення, що таке Україна для цих територій. Тому що житель сусіднього від Алчевська якого-небудь містечка, він буде знати, що у них демілітаризована зона, яка гарантується міжнародними певними правилами. На цій території є робота, є безпека, і тут ніякий місцевий ідіот у тебе не відіжме щось, тому що, в принципі, там достатньо багато сил, неважно, кого там, ОБСЄ чи будь-кого. Окей, тобто під зовнішнім контролем це не перетвориться на, я не знаю, ну, якусь піратську республіку, де, де не діють правила, де не діють закони. І це не перетвориться, знову ж таки, на чорну діру, коли там замість Кіпру чи британських Віргінських островів буде Алчевська народна республіка. Безумовно. Я прошу вибачення. Це насправді це дуже тяжкий процес. Тобто над ним треба працювати, якщо от сьогодні розпочати над ним працювати, дай Бог, щоб за півроку до чогось можна було б домовитись, дай Бог. Або вийти на якісь там перші паростки порозумінь. Але можна нічого не робити і розповідати, що це чорна діра, і тоді у нас нічого не вийде. Можна почати працювати і пробувати робити. Ну, тому що всі ці конфлікти, вони завжди є методи проб і помилок. Тому що готових рецептів ніде нема в світі. Ми так, це але чекайте, розуміємо. От ви зараз говорите про перевагу економічної моделі, скажімо так, над моделлю, ну, умовно, військовою. Тобто ми показуємо приклад, всі інші кажуть, вау, як у вас кльово в Алчевське. І, значить, до проукраїнського Алчевська починають переїжджати чи якось, значить, мотивуватися на повернення в Україну. Але ми маємо приклад Абхазії і Грузії, процвітаючої, ну, як принаймні, як можна порівняти, чи там інших таких. Відносно, до Осетії, скажімо так. Немає ні одного прикладу, коли оця окупована територія, Росією особливо. Розумієте, потім, коли ми дійдемо до військової деокупації, тоді буде набагато легше доокуповувати цю територію. Це моя точка зору. Чому насправді ні в Абхазії, ні в Осетії, вони ж кілька разів підходили протягом, ну, після 2000, коли Саакашвілі пішов, 9, ну, коли програв вибори. Вони три рази, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю, я говорив із міністром по інтеграції Грузії, і він говорив, що ми три рази підходили до фактичного вирішення цього питання, ну, щоб, в принципі, почати уже діалог з якимись там реальними наслідками. Росія ніколи цього не допускала.
Тобто, насправді, саме просто от порівняння того, що тут добре, тут погано, воно не працює. Північно-Південна Корея – це класичний приклад. Тому в даному випадку ми повинні, ну, але виграти цю війну тільки економічно неможливо. Тільки військово буде, ну, як мінімум, дуже тяжко. Як мінімум, дуже важко, це майже неможливо. Тут потрібно теж давати якісь гібридні варіанти. Тому ми запропонували такий. І давайте його обговорювати. Якщо є кращий, я готовий сказати, що давайте відміняємо цю варіант. А наскільки я розумію, що якраз із Осетії банки фінансують цей фінансовий вал, об'єм грошей. Виключно з Осетії. Тобто вони навіть не ризикують підставлятися під санкції, використовують ці квазі-об'єднання чи квазі-утворення, точніше, для того, щоб інше квазі-утворення підтримувати. Хитро. Але там є ще один момент, про який потрібно починати говорити, це те, що осетинські банки починають фіктивно закредитовувати ті чи інші підприємства на цих територіях. Для того, щоб потім було... Для того, щоб їх банкрутити? Не тільки. Для того, щоб в майбутньому ні в як, ну, набагато... Тут, там же ж не просто Осетія, там далі йдуть прикрутки. Венесуела. Ні, це... В детективі прочитаєш, не повіриш. Да. Осетія, Венесуела, а далі вже світ. І якщо потім росіяни йдуть за шляхом створення конфедерації на території України, якщо їм це буде вдаватись, відібрати ці підприємства, націоналізувати, чи будь-що з ними робити, буде неймовірно тяжко, тому що вони вже будуть захищені кредитами міжнародних структур. Ну, ясно. Ну, у вас це насправді в вашому сценарії, точніше у вашій доповіді, є 5 можливих сценаріїв, і це один з них. Знову ж таки, я відсилаю цікавих до видання «Ділова столиця», де все це на багатьох-багатьох сторінках. У нас є ще одна рубрика про, як би так сказати, делікатно. Та без коментарів просто, Юра. Давайте без коментарів, ви зараз побачите, самі все зрозумієте. Ну, бачиш, куди огоньки пішли? Посадку ж пішли, да? Все, да. Это они по своим, что ли? Ну, да. Они сейчас будут провоцировать, а рассказывать, что мы открываем огонь. А на самом деле... Прихода нема до нас. Навесом так кидать только с капонира. Или за бурак. Это очередная провокация, так само, как вы слышите и сейчас присутствуете, да, в отношении этой провокации. Они постреляли по своим, взяли добро и начинают с БМП, ну это двойка работает, с БМП-2 они стреляют по нашим позициям. Пока не відповідаємо, бо сильно такої угрози немає. А так практично це кожен обстріл. А обстріли бувають сьогодні днем, може бути вечором, ну коли їм надумається. Тобто ще раз, якщо хтось не зрозумів, ці придурки спочатку обстрілюють самі свої території, це ми бачили на зйомці, а потім, користуючись приводом, починають обстрілювати наші позиції. Слухай, ну це чого ж придурки? Це така тактика в тому числі. Знаєш, ну це дійсно, задаєшся питанням, як буде до тебе ставитися умовна бабуся чи там умовна дитина, якій було, скажімо, 13 років, чи 12 років, чи 10 років, коли ця історія почалася, а зараз там 16-17, так? Чи не будуть вони ті стріляти в спину, тому що, по-перше, вони будуть впевнені, що ми їх обстрілювали, і ти ніяк ти не переконаєш. Оцей термін «бомбьошка», тобто ми їх бомбимо, це ж теж ну, звідси. От. Так що я не знаю, дуже важко говорити про якісь сценарії. Це дійсно має бути якась дуже поєднана історія економічна. Оці пенсії, до речі, українці, ці пенсіонери, які там знаходяться, їх же більшість, вони отримують зараз українську пенсію, чи ми заблокували цю ситуацію? Я от відверто кажучи, не знаю. Ну, в принципі, існує, так чи інакше існує пенсійний туризм. Наскільки він масовий, сказати тяжко, але в основній своїй масі вони отримують все ж таки там пенсії, наші не отримують. Тобто ці пенсійні реформи, яку зараз уряд провів, це їх не стосується? Ну як, в принципі, як тільки територія буде деокупована, ну це говорилось уже протягом останніх 3 років, як тільки територія буде деокупована, ми зможемо виплачувати їм пенсію. І в іншому випадку просто ні. Пане Вадиме, користуючись тим,
що людина з влади тут. Ну, є у нас така слабкість, от коли приходить там якийсь дипломат, і він відразу відповідає за всю зовнішню політику країни. Приходить до нас там американська журналістка, хай навіть наша, от, і вона відповідає відразу за всю Америку. Давайте ще поговоримо, у нас є трохи часу, про дві, ну, кричущі теми останніх днів. По-перше, сплеск тероризму. Я не відчуваю, крім, скажімо, там стану підвищеної готовності міліції, якихось організованих заходів, можливо, вони і не мають відчуватися, так уже, знаєте, на позір для всіх, що в Україні щось змінилося із розумінням того, що нещастя може бути скрізь. Да? Теракт може відбуватися скрізь і зачепити кожного. Ну, тут давайте розділимо на дві частини. Одна частина – це суспільство, по суті, хоче забути про те, що йде війна. От, да, вона так, регулярно хоче забути. Так. І тому реально відбувається достатньо багато моментів, які, ну, з точки зору там логіки не зрозумілі, але люди, ну, вони свідомо витісняють його війну із голови. Це одна частина цієї історії. Ну, і з нею, в принципі, я не знаю, боротись, не боротись, але, ну, да. Чекайте, але це точно люди? Це не бажання уряду, політиків, президента витіснити цю війну? Тому що от постійна теза мого колеги Юрія Макарова про те, що у нас немає умовного совінформбюро, яке просто кожен ранок має говорити. Стільки-то загинуло. Ну, така-то війна потерпає. Є центр, який кожен день це говорить. Він, по суті, кожен ранок. Є, але безумовно. Але немає того, щоб ти починав ранок із звіту. Тоді треба слухати тільки одне радіо і один канал. Тоді а чи можемо тобі взагалі, знаєш, тоді по-іншому, а чи треба нам говорити, що у нас іде війна? Так, да, безумовно потрібно. Тобто, безумовно потрібно. І, ну, це тема, від якої ми не можемо відійти. Є друга частина, от я люди завжди будуть свідомо витісняти. Тобто це ну, тобто, якщо ми там говоримо навіть про прифронтову зону, угу, тобто є от тобі Піски, є там сусідні села, де в принципі зовсім іде інше життя. Та боже, Авдіївка, Авдіївка, да. Одна частина Авдіївка, половина Авдіївки одна, друга. Ну, це абсолютно нормально для будь-якого суспільства. Ну, як нормально? Угу. Це нормально. От така природа, да, людини. Да, да. Людина хоче завжди це. Є друга частина, це насправді сплеск тероризму. І тут моя точка зору, що в нас є дві крайності. Або замовчувати і говорити, угу, що все нормально. Ми, ну, в Німеччині ж відбувся теракт, в Нью-Йорку вчора відбувся теракт, чи позавчора, і так далі. І це одна крайність. Друга крайність – це зараз я впевнений, що вівторок почнеться з того, що парламентський, я навіть вівторок, з того, що ряд депутатів почне кричати, що давайте звільняти всіх і вся, тобто Авакова, СБУ і так далі. Замість того, щоб насправді сісти в закритому режимі. Тобто я протягом останнього тижня я всім абсолютно говорю, давайте от в закритому режимі проведемо хоча б комітет, профільний комітет, два комітети профільних, де без камер буде запрошений Аваков, Грицак, ну, тобто, ну, словом, всі відповідальні люди. І, в принципі, поговоримо про те, а що нам потрібно зробити. Може, нам потрібно СБУ розформувати і створити на його базі щось нове? Ні, я, ну, так, да, умовно, да, я умовно. Може, нам треба замість поліції створити якийсь там спецрозділ, який буде займатися? Може, нам потрібно виділити зайвий мільярд на... Або врешті-решт залучити, там, скажімо, громадян чи там ветеранів, які пройшли ту саму війну, до там патрулювання чи до якихось речей. Наприклад. Це багато речей. Да. Але наша проблема в тому, що тут ми ввійшли в дві крайнощі, замість того, щоб сісти і логічно подумати. І от я дуже боюся, що от ми наступного тижня, от знову ж таки, це буде спалах на сонці, коли ми почнемо кричати, що от в усьому винен... Зрада. Да, зрада, да, зрада, да. Замість того, щоб сісти і розібратися. Вадиме, от я дуже щиро хотів би це зрозуміти, можливо, трошки наївне питання, не ведучого суспільного, а просто громадянина Євгена Степаненка. От ви ж представник уряду в Верховній Раді. Є якісь способи заставити їх працювати, Верховну Раду? Крім вас. Крім вас, да. Я не скажу розстріл, там ще щось, і тут оплески я чую перед екранами телевізорів. Ну,
Вибачте. Ні-ні-ні, я звик. Насправді, моя точка зору, що протягом останнього часу парламент, останні два місяці, реально парламент показав нормальну якісну роботу. Було прийнято 3 ключових реформи. Наступного тижня, якщо все буде нормально, буде прийнятий революційний закон про принципи приватизації. Не про приватизацію, тому що ми приватизуємо там те, а це. Про принципи, про те, як будуть приватизовуватися малі підприємства, як будуть приватизовуватися середні, як будуть великі. Судова реформа. Судова реформа, вона майже завершена. Вона на сьогоднішній момент майже завершена. Там залишилося ще дуже трошки доприймати для того, щоб судова реформа запрацювала. Але коли ми говоримо про судову реформу, тут теж не треба забувати, коли була реформа Верховного суду, обиралися члени Верховного суду. І були величезні заклики. Шановні адвокати, там приходьте до нас. Одиниці прийшли. Це ж теж треба розуміти. Коли зараз відбувається реформа держслужби і оголошені конкурси на так звані реформаторські кадри, людям платяться дуже великі зарплати, з моєї точки зору, там в районі 30 тисяч починається. І говорилось, шановні випускники Гарвардів і Сорбон, якщо ви тут, зверніться до нас. Теж одиниці, насправді. Тут теж треба розуміти, що без повернення довіри до влади дуже тяжко про щось говорити. Тобто, реально прийнято 3 ключових реформи, але люди все одно говорять, Верховна Рада всі ідіоти. Тобто, це теж момент. Але ж ви заставили, ви ж якось налагодили цю співпрацю уряду і Верховної Ради, в тому числі, так розумію, що і ваша там заслуга. Яким же чином їх замотивували і розповіли їм, що... Я можу сказати одне, що пенсійна реформа, її комунікаційна кампанія готувалась півроку. Тобто, насправді, для того, щоб люди зрозуміли, що це відбувається, ми півроку пояснювали. Півроку ми чули, що все пропало, що все, неважливо, ви всі знаєте самі. Але для того, щоб зробити, для того, щоб я сказав щось, людина високого пошиба, сказала, що ми йдемо от туди, і люди почали розуміти, куди ми йдемо, проходить мінімум 4-5 місяців, а реально 6. Це не так безнадійно, насправді. Да. Але коли ви говорите про довіру до держави в усіх гілках, в тому числі і про судову реформу, а раптом є один кейс, один єдиний, який може перекреслити всю цю довіру, я маю на увазі в даному разі вирок Сергію Колмогорову. Це безпредільна історія, абсолютно безпредільна історія. Я про всяк випадок нагадаю, що він був у 2014 році. Був вересень 2014 року, власне. Ти там був через дві години на тому блокпості. Ми просто були, я, власне, в цей час... Бердянськ, якщо правильно пам'ятаю. Бердянськ, так. Бердянськ. Між Маріуполем і Бердянськом. Це був відкритий вогонь по машині, яка порушила правила проїзду блокпосту. Власне, загинула жінка, яка сиділа поруч з водієм. 9 прикордонників, які відкрили вогонь, засудили Сергія, тому що він був найближчим до цієї машини. Водій 13 років. Да, не про обставини. На 13 років за те, що людина виконала свої посадові обов'язки. Ви знаєте, я приб'ю вас, якщо дозволите. Насправді, коли на днях в Одесі, в принципі, 40 тітушок захопили військову частину, і ніхто не вистрілив. В принципі, багато в чому це, чорт побери, наслідок Холмогорова. Це наслідок цієї історії. Тому що людина думає, а чого я буду стріляти? Якщо я виконав свій статут, мене можуть посадити на 13 років, ні за що, ні про що. Це відповідь на твоє питання про тероризм. Тобто, насправді, право на силу має тільки держава. Якщо всі знатимуть, що буде стрілянина на ураження, ніякий Саакашвілі не буде прорватися через цей кордон. Якщо всі знатимуть, що буде стрільба на ураження, ніякий тітушка не полізе, тому що він не ідіот. Тому ми повинні, цю людину треба не те, щоб визволяти, цю людину потрібно звільняти і, можливо, орден давати. І робити із нього, насправді, людину, яка виконує свій обов'язок. Сказав Вадим Денисенко. Так, але ми закінчимо дуже позитивну історію. У нас є книжка «Кілька історій про кохання», яка буде наступним призом людини. Вадима Денисенка, так. І яка буде наступним призом людини, яка зробить репост нашої програми. Переможцем минулої програми став Станіслав Малєр, який виграв набір карток від Ганни Майборді «Вчить тактичну медицину». А ми зараз фіналимо нашою, на жаль, традиційною і сумною рубрикою про людей і бійців, яких вже немає з нами. Я ще раз дякую Вадиму Денисенку. Дякую вам.